Верховна Рада достроково розпустила весь склад Центральної виборчої комісії. Таке рішення підтримали 341 народний депутат. Новий склад ЦВК в президентській фракції обіцяють подати на затвердження парламенту найближчим часом. Про це голосування, а ще проголосовано в першому читанні ініціативу платити гроші викривачам корупції та чому до парламенту приходив колишній бранець Кремля Володимир Балух. Вікторія Блязова розкаже докладніше. Лише 6 днів тому він був у російській в'язниці, а сьогодні колишній бранець Кремля Володимир Балух у залі Верховної Ради. Скромний і небагатослівний нам, зізнається, всередині будівлі парламенту вперше. Хоче нагадати народним обранцям, потрібно продовжувати боротьбу за інших українських політв'язнів. Війна не закінчилася, і чимало українців і кримських татар залишається у застінках російських тюрем. Головний меседж – це людина, її честь та гідність в цій країні мають бути понад усе. Тільки тоді ми тільки станемо сильними і зможемо повернути свої території, головне своїх людей зберегти і повернути їх разом з нашими територіями, на яких вони живуть, працюють, дітей виховують. Депутати з різних фракцій підходять до Володимира, обіймають і дякують за те, що не зламався. Згодом Володимир дає брифінг у прес-центрі Ради. Разом з Балухом виступив і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. И главное, в тюрьмах, в российских тюрьмах, которые, кстати говоря, сейчас значительно хуже, чем советские, вел себя как настоящий патриот, как настоящий мужчина, не сломался. Владимир Балух прошел все эти испытания мужественно, ни на йоту не отступив від своїх принципів. Супроводжував Радою Володимира Балуха нардеп і заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він переконаний, таких людей, як Володимир Балух, мають чути у парламенті. Бывших политзаключенных не бывает, потому что ты дальше борешься за все те принципы, с которыми ты сидел какой-то период в тюрьме. Он не чувствует, что есть мир, пока сидят ребята, пока оккупированы территории. Нет Крыма, нет Украины. Это должны все для себя четко уяснить. У сесійній залі Володимир Балух не виступав. Там депутати звільняли членів Центральної виборчої комісії. За це проголосував 341 депутат, а це навіть більше 2/3 голосів, необхідних для такого рішення. Подання про розпуск ЦВК напередодні направив до парламенту президент України Володимир Зеленський. Від того часу щодо розпуску Центрвиборчкому точилися палкі дискусії. Деякі нардепи закидали ЦВК бездіяльність та упередженість. Та інформація, яка викладена в поданні, є вичерпною для того, щоб зрозуміти, що це дійсно мотивоване подання з боку президента України. І дійсно Центральна виборча комісія на протязі останньої передвиборчої кампанії демонструвала певні процедурні порушення, не виконувала рішення судів. У «Слузі народу» повідомили, що новий склад ЦВК запропонують Раді вже найближчим часом. За це рішення не голосували лише у фракції «Голос» та «Європейській солідарності». Центральна виборча комісія, яка пропрацювала рік, яка, по-моєму, провела достатньо чесні вибори і президента, який сьогодні користується довірою такої великої кількості людей, і парламенту, безумовно, з різними порушеннями. На тому рівні, що треба зараз це міняти, мені здається, це невиконання своєї обіцянки, що правила важливіші, ніж політична доцільність. Голосували у парламенті і за поданий президентом законопроект щодо викривачів корупції. Прийняли за основу. Ним передбачається, людина може повідомити правоохоронцям про злочини відомого їй корупціонера. А за це може отримати винагороду. Звісно ж, якщо злочин нечистого на руку буде доведений у суді. Той самий суд визначить і розмір винагороди для викривача. Він може бути до 10% від суми вкраденого.
Наступне, колеги, якщо викривач, повідомляючи про корупцію, зазнає порушень своїх трудових прав, іде в суд і вимагає захисту, лише 1 із 10 за чинним законодавством може такий захист отримати, колеги. Така ситуація призводить до того, що викривачі або бояться, або не повідомляють, або це ніколи не стає матеріалами кримінальної справи, і ми ніколи не притягаємо корупціонерів до відповідальності. Від голосування за закон у першому читанні утрималися фракції «Європейська солідарність» та опозиційна платформа «За життя». Карати корупціонерів, але ж не руйнацію суспільства. Прийняття цього закону – це створення фактично інституту сексотства. Відносно остаточно зітре мораль нашого суспільства. Пам'ятайте, мої друзі, що від доносів до зради батьківщини 1 крок. Сьогодні нардепи закінчили працювати о 2:00. Знову у сесійній залі вони зберуться вже наступного тижня. Вікторія Аблязова, Асан Емінов, Алі Керімов, Заман, АТР.